Це наші героїчні пташки гріються перед важкою бойовою роботою. Кадри показав журналіст Юрій Бутусов. І ще один божевільний штурм. Російські окупанти за підтримки танка та кількох БМП-3 спробували провести атаку українських позицій на Лиманському напрямі. Дві машини підлетіли на мінах, Просто, видимо, подлетел там. а танк кинув своїх, розвернувся і почав тікати на вихідні позиції, по ходу отримавши пару ляпасів від наших FPV-дронів. Його подальша доля невідома. Відмінна спільна робота 21-ї та 60-ї бригад Збройних сил України. Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. У наших военнослужащих там потери санитарные. 2-3. Наш героїчний підрозділ «Шадов» виявив та скоригував роботу по утилізації рідкісної машини сучасного комплексу РЕБ «Росіян-Биліна». Після першого подарунку відбулося непомітне займання машини. Пізніше вона згоріла вщент. Екіпаж знаходився поруч у бліндажі. У дописі до відео автори припускають велику вирогідність, що екіпаж окупантів назавжди залишився у тій норі. Он как только на позицию выходит, все. Не забувайте постійно підтримувати наші сили оборони. Наші сили оборони продовжують чистити українську землю від російської мерзоти, яка прийшла до нас зі зброєю в руках. Бойові пташки завжди чатують в небі. І як тільки помічають ворога, то одразу відправляють йому пекельні подарунки без попередження. Скарг від одержувачів не надходить. Також повідомляють, що Європейський Союз встигне виготовити 1 мільйон артилерійських снарядів для України до цієї весни. Європейська промисловість вже має виробничі потужності, які значно перевищують 1 мільйон артилерійських снарядів, і ми досягнемо цієї мети до весни. Про це заявила офіційна речниця Єврокомісії Йоханна Бернцель. Воїни 5-ї окремої штурмової бригади показали бойове застосування вітчизняної наземної безпілотної бойової платформи Ironclad. На відео показаний фрагмент бойової роботи платформи по ворожій позиції з застосуванням великокаліберного кулемета. Відомо, що на Ironclad використовується вітчизняний бойовий модуль «Шабля М2», на яку опціонально встановлюються кулемети калібру 7,62 або 12,7. Максимальна швидкість платформи близько 20 км на годину по автодорогах, на бездоріжжі – до 15. Запас ходу доходить до 130 км, дальність керування – до 5 км, а з ретранслятором – до 10. Бронекорпус витримує обстріл калібру 7,62.
Українські воїни на танку і БМП провели низку штурмових дій і перепахали позиції росіян. Процес утилізації ворога вдалося зафіксувати на відео, яке показали наші сухопутні війська. Працює танк і БМП CV-90, йдеться в заяві. Українські воїни спочатку пресують ворожі позиції за допомогою бронетехніки, а вже потім піхота чистить окопи від кремлівської мерзоти. Зазначається, що це результат роботи 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Оператори 3-го окремого полку сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Донецькому напрямку виявили російський комплекс радіоелектронної боротьби «Тірада-2». Комплекс призначений для виведення з ладу супутників зв'язку. Росіяни завершили його розробку восени 2018 року, а вже навесні 2019 року «Тірада-2» було зафіксовано на території окупованої Луганської області. Визначивши координати ворожої цілі, оператори ССО навели на неї вогонь ракетного підрозділу Сил оборони. Внаслідок точного відправлення пекельних подарунків, комплекс РЕБ знищено вщент. А на Росії знову заявили, що втрату армії Путіна немає. На Сумщині вибухотехніки знищили бойову частину російської крилатої ракети Х-32. Після падіння на полі ракета розвалилася, паливо з неї вигоріло, проте бойова частина не вибухнула, а увійшла в землю. Бойову частину ракети знищили за допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву. Після потужного вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром 18 метрів і глибиною близько 7 метрів, а уламки та ґрунт розлетілися на всібіч на відстань понад півкілометра. Оборонно-промисловий комплекс Швеції збільшить виробництво артилерійських боєприпасів для України. Управління матеріального забезпечення оборони підписало угоду з виробником боєприпасів НАММО. Угода стосується інвестицій у збільшення потужностей з виробництва артилерійських боєприпасів калібру 155 мм у Швеції. Заплановані інвестиції частково фінансуються шведською державою та частково Європейським Союзом. Угода перетворюється на контракт за умови, що ЄС, у конкуренції з іншими проєктними пропозиціями, виділить кошти протягом першого кварталу 2024 року.